Олександр Ухмановський – політтехнолог, керівник консалтингового агентства. Займається розвитком, просуванням бізнесу на території України і зарубіжжя. Його сфера – реклама, маркетинг, піар. Завжди тримає руку на пульсі головних подій світу. Олександр, доброго ранку. Доброго ранку. Дякую, що завітали. Як настрій у вас? Дуже гарний. Бойовий, готовий. Так, вже ж. Ну що, будемо про що ж говорити? Про вибори, да? Вони вже відбудуться 21 квітня. Найгарячіша тема, яку обговорюють практично у усіх куточках країни і нашого міста. Якщо можна, я процитую деяких провідних експертів українських. Вони зазначають, що ці політичні технології, які були на цій передвиборчій кампанії, будуть розбирати по буквам буквально, і вони вже увійдуть в історію, тому що такого ще не було. Що це мають на увазі? Прокоментуйте. Я вважаю, що це перебільшене дещо, тому що насамперед це класичні технології, які були перенесені у соціальні мережі. І так, соціальні мережі – це старі кити, дідугани, які в нас політики, вони не вірили в ці соціальні сіті, вони не знаходяться, або дуже рідко знаходяться у Фейсбуці, вони вважають, що це ВКонтакті, які це для молоді, це для музички. І скільки їм 10 років казали, що ні, це вже могутній інструмент впливу. Перший дзвіночок був компанія Трампа у США, і політики почали звертати таку увагу, що якщо американці використовують, мабуть, і ми повинні. І компанія одного з кандидатів президента дійсно поставить, я вважаю, це інструмент інтернет-маркетингу, так, інтернет-політ-маркетингу. У обійму таких класичних інструментів політтехнолога. Але є особливість те, що один із основних кандидатів, що вийшов у другий тур, був такий медійною персоною, кіномедійною, і це дуже добре зіграло на його рейтинг. Ви вважаєте, що це добре зіграло? Я вважаю, що це єдине, що зіграло. І тому все, що потім будуть розбирати його компанію, це не важливо. Тому що якщо б ця персона не була б кіномедійною і 10 років не була б на ТВ з неполітичним іміджем і дуже гарним іміджем, таким юмор – це гарно, завжди це позитивно, позитивні емоції дуже подобаються усім людям. І усі політики намагаються посміхатися, так? Фотографія з посмішкою завжди збирає більше лайків, аніж така похмура. Про психологію зараз говорить. Так. І тому це єдине, що дало йому таку платформу, такий фундамент. Які ще політичні технології були? Вчора один з кандидатів обзвонив практично всю Україну про те, що варто прийти проголосувати 21 квітня за демократію. Це дуже круто. Тому що так, на Заході це дуже давно використовується і в комерційному секторі, і в політичному, і в суспільному, і чат-боти, і раніше були телефони. Дзвінки – це дуже добре, це знов-таки класична на Заході технологія, але у нас це інноваційно. Це вперше, якщо я пам'ятаю. Так, масово так. І раніше просто працювали кол-центри, але зараз технології дійшли до того, що бот, так, робот, набагато дешевше, аніж сотні осіб, які мають особисто набирати та дзвонити людям. Але за моїми особистими спостереженнями, 50 на 50 вдала ця така операція була, тому що дуже багато негативних коментарів, що це, я процитую, це не мої слова, що це низько, що так не має бути, до чого докотилися, що вже обдзвонюють. Це нормально. А чому вони... Не возмущаємося, коли Приватбанк обзвонює і пропонує кредитний карт. Ми це робимо. Не дуже задоволені. Так, 50 на 50. Але 50% не задоволені, але 50% задоволені. Тому це теж інструмент впливу. І дуже добре, що почали використовувати сучасні технології. І те, що ми відійшли від класичних газетка, флаєрочок, так,
І ми використовуємо сучасні технології, ми відійшли від бордів, тільки від бордів, так, і пішли Facebook, пішли там телефонні там роботи. Я навіть не знаю. Тобто, на вашу думку, нічого такого масштабно вражаючого нового не було? Тобто, Для України це дуже вражаючі і незвичайні так. вибори. Так. Mm-hmm. Але для світу, для там, стран з розвиненою демократією, це дуже-дуже проста кампанія. Я думаю, вчора дивилися на одному з телеканалів ввечері політичне шоу, і один з кандидатів представив свою команду. Команду експертів. Ви як можете прокоментувати? Дуже довго від нього чекали, це Володимир Зеленський, він вчора представив свою команду, прокоментуйте. Це, як російською, це завеса. Так. Це ж не ті, хто будуть на посадах, як я зрозуміла, це просто ті експерти і його радники, так? Були. Це, по суті, затички. Так, которые сейчас показали для того, чтобы закрыть вопрос, а кто у тебя в команде. К реальности это никакого отношения не имеет. То есть это сцена, это мы видим только фронт, мы не видим то, что находится за ним. То есть это всего лишь для того, чтобы успокоить публику, для того, чтобы не дать оппоненту возможность оперировать тем аргументом, что у него нет команды. Все. Я там несколько человек знаю, да, хорошие эксперты, часть там другие люди знают, ну, это не тот уровень, нет. Это просто его команда. Что до команды Петра Порошенко? А в нього є там уряд, в нього є люди і так далі. Ми 5 років спостерігаємо. Я зрозуміла. Дебати. Знов-таки, на вчора ввечері на цьому шоу один із провідних журналістів України зазначив, що закликав Володимира Зеленського, що не варто їх проводити, тому що нічого нового ми не дізнаємося, тому що це небезпека для обох кандидатів. Потрібні чи не потрібні дебати, чи відбудуться вони, ваша думка? Дебати – те, що правильно зветься терміном дебати, це теледебати, це виступ на телебаченні, на суспільному телебаченні. Він має відбутися о 21-й годині сьогодні. Центральна виборча комісія постановила. Так. Але там, наскільки я пам'ятаю, Зеленський сказав, що він не приїде, тому прийде тільки діючий президент. Це дебати, це заимствовано з Заходу, знов-таки. Це не наша задумка, це не наша видумка. І це дуже важливо. Дуже важливо, що особи, кандидати показують свої можливості у спілкуванні. Це вища посада у державі, це дипломатія, це можливість, це вміння, це вимога вміти дискутувати, вміти розмовляти, вміти хитрувати, тому що потрібно максимум для нашої країни, для своєї країни взяти та мінімум віддати. І це у будь-якій країні. Тому кандидат має, тому майбутній президент має вимогу до нього, він має розмовляти. Так, якщо вони відбудуться, чи вплине це на результат виборців? Вони щось змінять, чи нарешті зрозуміють остаточно, за кого голосувати, чи ні? Чи вже всі все вирішили? Мене завжди хвилювало таке питання. Ну, значна частина виборців вже вирішили, тому що ми можемо вже прогнозувати, мабуть, результати, але яке буде співвідношення, яка буде наступна політична диспозиція різних політичних сил, це дуже може дуже змінитися. Та ми маємо пам'ятати про те, що є восени парламентські вибори. І тому дуже важливо, скільки процентів набере той чи інший кандидат. А ви як вважаєте, буде великий розрив між обома кандидатами? Чи? Я вважаю 60-40. В яку? На яку користь? Ну, я вважаю, що буде пан Зеленський. Це з якими соціальними опитуваннями, чи це ваше? Це моя експертна думка, яку я там визначив, спираючись на результати досліджень різних компаній та свою особисту думку. Все ж таки, чи відбудуться дебати, чи ні? Дебати на стадіоні будуть, тому що це шоу, і це шоу, в якому
пан Зеленський буде дуже силен. Вважаєте, що він буде сильніший, ніж чинний президент? Так, він буде не дебатувати, він не буде спілкуватися з Порошенком. Я вважаю, що він буде по сценарію, по написаному сценарію, навіть я вважаю, що він буде з динамиком, і йому будуть просто надиктовувати. І він буде звертатися не до президента, не до опонента свого, він буде звертатися до своєї маси. Він буде шоу «95-й квартал», він буде грати «Слугу народу», він буде грати в своє шоу. Дуже мало часу. Що в свою чергу буде робити президент? Він буде намагатися дебатувати, і тому він програє. Угу. Тобто конструктивного, за вашою думкою, ми нічого не почуємо? Ні. Відповідей, аналізів, питань, дискусій? Ні. Тобто ви думаєте, що цього не буде? Якщо штаб Зеленського професіонали, вони професіонали, то ми побачимо шоу, але не дебати. Тобто нам варто сьогодні у 21:00 чекати на шоу? Три країни вже чекають – Росія та й Білорусь. Так, і ми чекаємо, і Україна. Ще одне запитання, дуже мало часу. Можливо, для мене якесь буде дивне, але що буде після виборів? Воно б начебто зрозуміле, але я хочу його у вас запитати. Я вважаю, буде погано, але не зразу. Яким чином і як? Коротенько буквально. Кому погано, чому погано? Буде погано усім, але не зразу, тому що потрібно ще виграти парламент і... Після значного перемоги у парламент партія Зеленського, так сказати, «Слуга народу», Коломойського та інших осіб просто-напросто знищить цю країну економічно. Я перший раз хочу, щоб оці ваші прогнози я не теж. Збулись. Я так? Теж і ми хочу. Потім про це ще я вговорила у нашій ранковій студії. Все ж таки будемо оптимістичними, сподіватися на те, що після виборів Україні буде добре. Олександр Рахмановський, політтехнолог, був у нас в гостях. Дякуємо вам.